Вітаю, друзі. Ну що, перемовини між Росією і Україною застопорилися, бо Сполученим Штатам зараз не до нас. І на тлі цього з'являється інформація, що Зеленський хоче зустрічі з Трампом через питання, які зависли у повітрі. Взагалі, Зеленський заявив, що для вирішення ключових проблем у відносинах з Сполученими Штатами потрібна особиста зустріч його з Дональдом Трампом. І команда обох сторін вже веде переговори, щоб якось розібратися з санкційною політикою, з безпековими гарантіями в інших питаннях. Але низка тем відверто застрягла вже на рівні цих груп, не просувається ніяк, і тому потрібен прямий контакт між двома президентами. До речі, Зеленський так і не може зрозуміти головного. Це не критика, це констатація факту, що перемовини з Трампом не дають результату тільки по одній причині. Трампу це не потрібно. Взагалі, у декількох ефірах я вже раніше пояснював, що ставлення Трампа до Зеленського ґрунтується на зневазі та ще на двох моментах. Перше, це те, що свій імпічмент Трамп отримав саме завдяки Зеленському. Але тоді він відверто прослизнув між крапелек. І друге, і про це теж треба не забувати, це щира віра Трампа в те, що саме Зеленський та Байден вкрали в нього титул 46-го президента. А якщо додати невиконану обіцянку Зеленського, яку він дав Трампу, навіщо він це зробив, до речі, досі ніхто не розуміє, то пазл складається. Те, що Трамп не виносить Зеленського взагалі на дух, знають усі в його оточенні і всі в Білому домі. До речі, не лише там про це відомо, про це знають і журналісти політичні в Сполучених Штатах, і в Європі. Це відомо. Тому всі ті фото, посмішки на офіційних зустрічах та заяви Зеленського про те, що в них якби відносини батько з сином, це спроба хоча б імітувати, що не все так погано. Насправді все набагато гірше. І це проблема. Не Зеленського, до речі. Це проблема для нас. Тому що своє особисте ставлення до Зеленського Трамп переносить і на Україну. І от тут головна проблема. Він може не любити Зеленського, але Україна страждає через особисті відносини Трампа до Зеленського. До речі, Зеленський зараз це виправити не зможе, і це теж зрозуміло. Ситуація погіршується ще тим, що і Трамп, і Зеленський нарциси та обидва дуже мстливі. Я вже казав, що Трамп звинувачує Зеленського у всіх там, в тому, що він винен, в тому, що він не винен, неважливо, у всьому. І тут конфлікт закладений вже в основі, тому що нарциси не сприймають нічого, окрім захоплення ними. До речі, у Зеленського та ж сама проблема, і він якраз може зрозуміти, що відбувається в голові Трампа. Мабуть, один з немногих, хто може це зробити. Небагатьох. І скандал у лютого, до речі, минулого року в Білому домі Трамп теж не забув. Не забули його і в Білому домі самому інші політики. Тому граються на цьому. Граються і досягають потрібного результату. А Зеленський цього не може зрозуміти, що треба все ж таки бути трохи розумніше, хитріше, прагматичніше. Ще раз кажу, це пояснення того, що відбувається і що буде далі. Бо від багатьох питань, які тримають на кончиках своїх пальців в Білому домі, залежить майбутнє України. І це не перебільшення. Розумієте, стосунки між Трампом та Зеленським ніколи в житті не стануть дружніми чи близькими. Але їх можуть трансформувати в взаємовигідні відносини. Чи є така можливість? 100% що вона є. Більше того, про неї казав і я, і інші експерти, політики, всі знають про це. Для цього треба діяти через оточення Трампа. Так, через його оточення або через людей, які близькі до нього у бізнес-колах, у релігійних різних організаціях. Чи може це зробити Зеленське оточення? Якщо б змогли, то вже б зробили. І це теж лежить на поверхні. Бо всі зусилля Єрмака, Умєрова і навіть стюардеси Свериденко закінчилися нічим. Тож можливість є, а от тих, хто би з боку Зеленського
а міг би це зробити і досягнув би, немає. Хоча, увага, в Україні такі люди є і серед політиків, і серед дипломатів, бізнесменів, серед релігійних лідерів, але всі вони відсутні в команді Зеленського. Схоже, що Зеленський так і навчився працювати з кимось, окрім, наприклад, там Єрмака, Шефіра, Міндіча, Літвіна, ну або інших, хто погоджується з ним і не каже йому нічого всупереч. А тут треба інше. Тут треба слухати інших людей і робити, як кажуть вони. Схоже, що президенту України це важко сприйняти через те, що він теж нарцис, а ще через те, що він вже звик до того, що з ним всі погоджуються і тільки розповідають про його велич. Зализали. Ну, справді зализали і нашкодили цим і йому, і країні. І результат саме тому такий. Остання заява Трампа і Зеленського показує, що ніяких покращень не передбачається. Спочатку Трамп навмисно ображає президента України, заявляючи, Зеленський остання людина, від якої нам потрібна допомога, і каже, що ми в дронах розбираємось краще. І це не просто заява, це позиція. У нас намагаються це ігнорувати. Більше того, багато людей, які грають навколо Трампа в свої ігри, це використовують і кажуть, ні, хочете щось продавати у Америці? У нас свої рішення, свої історії, свої інтереси. І зразу після цього, до речі, Зеленський каже, що Україна хоче підписати США багаторічну угоду щодо виробництва дронів на 35-50 мільярдів. А потім додає, чіткої відповіді США щодо пропозиції поки немає, але вони дуже зацікавлені у цьому. Додає Зеленський, хоча розуміє, що відповідь він вже отримав. На минулому тижні в Вашингтоні була презентація одного з українських проєктів Brave. І ця презентація була не найкраща. Ті люди, які там були, скажімо так, там не було всієї еліти, військової еліти, політичної еліти, яка потрібна була, або бізнес-еліти Сполучених Штатів, щоб вони от правильно все зробили і взяли це для використання. Ні. Чому? Ну, тому що знову робили так, як вміють у нас, з баченням. Це проблема. А треба робити так, як треба в Сполучених Штатах. Використовуючи американських лобістів, американські команди і тих людей, які не освоюють бюджети, а реалізують цілі, досягають їх і допомагають. Ще раз кажу, я бачу, що відбувається сьогодні. На жаль, ми нагадуємо в багатьох випадках таких, знаєте, космонавтів, які не розуміють, куди прилетіли і що треба робити. До нас все вже вирішено і все відомо. І просто треба чужий досвід конвертувати в власні результати. Але для цього треба багато чого зробити. І треба, головне, більше не помилятися. Бо кожна наступна помилка буде дуже дорого коштувати Україні. Більше того, Трамп не змінить ставлення до Зеленського, але якщо Трамп побачить, що це йому вигідно, що це йому корисно, він буде працювати в цьому напрямку. А для цього треба, щоб його підштовхнули і, скажімо так, цю думку йому саме нав'язали люди з його родини, з його бізнес-кол, з його політичних партнерів, з його релігійного оточення. Всі ті, з ким не комунікують люди з оточення Зеленського. Ще раз кажу, величезна кількість дипломатів, політиків, лідерів громадської думки, бізнесменів і релігійних діячів є в Україні якраз, які могли б це зробити. Це потрібно не Зеленському, це Україні потрібно. Але він повинен звернутися до них, запросити їх і залучити до проєктів. Якщо цього не відбувається, то це говорить тільки одне. Значить, розуміння, що треба робити, і досі, на жаль, немає. Більше того, якщо нічого не змінювати в стратегії та тактиці комунікації, то ніяких покращень не варто і очікувати. Але чи це те, що потрібно Україні? Особливо зараз, коли є знову можливості, але які Україна чомусь не використовує через єдине питання. Нема тих, хто може досягнути результату в оточенні українського президента. Дякую, що дивились.
І сподіваюся, ви зрозуміли, про що йде мова. Сподіваюся, що ви будете далі уважно слідкувати за цією темою, бо я буду їй приділяти увагу. Я активно зараз спілкуюся з людьми в Вашингтоні, і вони пояснюють, що відбувається. Буду розповідати і вам. А ще дякую за те, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Це теж дуже важливо. Найбільша моя подяка за те, що ви активні і не пасивні, і допомагаєте каналу. Але найбільша, дійсно, найбільше, за те, що підтримуєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, за те, що допомагаєте ЗСУ, підтримуєте ЗСУ, і за те, що доєднуєтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка допомагає Україні, щоб у нас було майбутнє. Тому гуртуємося навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.